Параграф другий. Досліджуємо ризики і небезпеки. Щоденне життя сучасної людини переважно безпечне і комфортне. Ми живемо в будинках, яких захищають від негоди, маємо комунальні зручності, користуємося побутовими приладами. Вони допомагають прибирати, прати, готувати їжу і вивільняють час для навчання. Творчості, спілкування з друзями, однак і сьогодні ризики та небезпеки є частиною нашого життя. У багатьох випадках про небезпеку нам сигналізують емоції, занепокоєння, тривога, страх, паніка, однак, щоб уникати небезпек, запобігти їм, а також правильно діяти у разі їх виникнення, недостатньо покладатися лише на відчуття. Треба вчитися свідомо оцінювати наслідки розвитку ситуації або своєї поведінки. Загрозу життю і здоров'ю людей називають ризиком. Оскільки наше здоров'я це фізичне, психологічне і соціальне благополуччя, розрізняють три види ризику: фізичний, психологічний і соціальний. Більшість Небезпечних ситуацій охоплюють декілька видів ризику. Наприклад, якщо у компанії тобі пропонують цигарети, то існують ризики. Фізичний, погодишся, ризикуєш набути залежності і зашкодити своєму здоров'ю, психологічний, погодишся, можеш відчувати провину і страх викриття. І соціальний. Погодишся, про це можуть дізнатися твої батьки, відмовишся. Імовірно, втратиш приятелів. Іноді ризик є благородним, тобто виправданим. Наприклад, відмовитись від небезпечної пропозиції, виступи перед усією школою, захистити того, з кого насміхаються однокласники, першим підійти чи познайомитись. Такі ситуації потребують сміливості, та саме у них ти набуваєш упевненості і розвиваєшся як особистість. Деякі люди схильні до нерозумних ризиків, курять, вживають алкоголь, наркотики, агресивно поводяться або вчиняють протиправні дії. Таку поведінку називають невиправдано ризикованою або ризикованою. Зазвичай одні види ризикованої поведінки тягнуть за собою інші. Тому кажуть, що тютюнопаління, вживання алкоголю, наркотиків, насилля та інші безвідповідальні вчинки ходять поруч. Більшість кримінальних злочинів ДТП, утоплень, нещасних випадків у поті і на виробництві пов'язані з вживанням алкоголю і наркотиків. Майже всі життєві ситуації пов'язані з ризиком. Як визначити, що ситуація є надто ризикованою? Уяви, що людина йде тротуаром, і на голову їй може впасти цеглина. Ніхто на 100% не застрахований від цього, але ймовірність такої ситуації дуже мала. Хоча на будмайданчику ризик її виникнення набагато більший. Говорячи про рівень ризику, мають на увазі важкість наслідків. Наприклад, під час ожеледиці зростає ймовірність падіння і дорожньо транспортних пригод. Однак ризик серйозної травми внаслідок падіння менший, ніж під час аварії, в якій може постраждати багато людей та автомобілів. Саме тому в ожеледицю водіям рекомендують залишати свій транспорт на стоянках і ходити пішки. Екстремальні і надзвичайні ситуації. Високим рівнем ризику характеризуються екстремальні та надзвичайні ситуації. Екстремальні ситуації, в яких небезпека загрожує окремій людині або групі людей, ДТП, пожежа, заблукати у лісі і надзвичайні ситуації, що загрожують великій кількості людей під час стихійного лиха. Техногенної катастрофи або війни. Такі ситуації можуть виникнути будь-де, у будь-який час. Неподалік населеного пункту може зазнати аварії потяг цистернами, а це матиме наслідком витікання токсичних речовин. Людина може заблукати в лісі, відстати від групи в поході, стати жертвою нападу, потрапити в аварію у незнайомій місцевості. Вона може опинитись у зоні стихийного лиха хортовини, урагану, землетруси несподівано захворіти чи бути травмована далеко від житла. Екстремальні і надзвичайні ситуації потребують негайних дій. Страх, почуття, що першої що ж миті охоплює людину в екстремальній ситуації, головне перебороти страх, не дати йому паралізувати волю і перерости у паніку. Пригадайте прийоми, які допомагають подолати страх. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів так, наче п'яти повітря крізь соломинку, уявіть, як воно проходить через ваші легені. Зосереться на звуках. Полічіть до десяти, а якщо є час до ста. Пригадайте і вимовте уголос кілька номерів телефонів, вірш, заспівайте пісню. Наведіть приклади екстремальних ситуацій, що можуть виникнути у вашому житті. Потренуйтеся діяти в таких ситуаціях за допомогою блок схеми на малюнку 2. Ризики є частиною нашого життя. Іноді треба і навіть корисно ризикувати. Це допомагає людині розвиватись як особистість. Важливо уникати невиправданих ризиків: тютюнопаління, вживання алкоголю, порушення правил поведінки на дорогах тощо. Уважно аналізуйте життєві ситуації та навчіться оцінювати рівень ризику і, за необхідності, знижувати його.